Учора обласна комісія з надзвичайних ситуацій рекомендувала місцевим органам влади заборонити виходити людям на вулицю з 13-ї години завтрашнього дня до 6-ї ранку вівторка. Чи пристали на таке у містах області та чи каратиме поліція порушників? Далі. Журналісти Суспільного телефонували міському голові Ромен Сергію Салатану. На питання, як виходити до магазину або в аптеку, чи вигуляти собаку, він відповів, що це не заборонено, але люди мають це робити згідно з правилами карантину. Ми посилили карантинні заходи та вживаємо нових. Нагадую про прийняття рішення комісією з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, проведення максимального обмеження, пересування громадян у громадських місцях, починаючи з 00 годин 01 хвилини суботи до 6 годин 00 хвилин першого робочого дня після вихідних. Ще раз наголошую, це не комендантська година. У Недригалівському районі заборонили масові скупчення людей, наприклад, у церквах, на дитячих майданчиках тощо на період свят. Саме обмеження ввели у Тростянецькій та Охтирській громадах, а також у Шостці. Вжиті безпрецедентні заходи на ці святкові дні. Максимально попросити людей бути вдома. У Білопіллі жодних обмежень не вводилось, повідомив міський голова Білопілля Юрій Зарко. Також не повідомляли про введення рекомендацій чи обмежень у Плетивській ОТГ, Краснопільській ОТГ, у Ворожбі, Бурині. Міський голова Кролевця Олександр Бобровицький розраховує на самосвідомість громадян. Магазини в нас закриватися не будуть, вони працюють в звичайному режимі. Це по-перше. По-друге, ніяких обмежень у нас немає. Ми робили соцопрос. І так само дивилися і розмовляли з людьми, але багато хто людей, наприклад, може приїхати ввечері, скупитися, закривати те саме магазини до 8 години чи там, до 6 якої там. Це, я вважаю, що це недоцільно. Ми тільки створимо черги по церквам, да? По нашому великому святу Пасха. Якщо ви прийшли, то там будуть спеціально з батюшком були домовленості з тим, що люди повинні стояти півтора-два метри від один від одного і в спеціально відведених місцях. Також щодо інформації про нібито закриття магазинів на свято висловився і міський голова Конотопа Артем Семеніхін. Ми магазинам дозволили працювати цілодобово. Тільки алкоголь можна купити до 18:00. Дуже прошу, не стійте в тих величезних чергах, сказав Семеніхін. Я звертаюся до Служби безпеки України, а також до поліції з повідомленням про злочин. З боку представників Московського патріархату, зокрема, на території міста Конотоп. Зараз в місті Конотоп вже розміщені оголошення про те, що будуть відбуватися освячення. Приходьте тільки в масках і дотримуйте санітарної дистанції. Є якась вказівка створити якомога більше поширення цього, я так розумію, це моя підозра, це моє припущення, поширення цього ці інфекції, що почало більше людей хворіти. Звернення записав і сумський міський голова Олександр Лисенко. Він повідомив, що у Сумах магазини працюватимуть, бо вони входять до об'єктів критичної інфраструктури. Поліція буде відповідно фіксувати відеофіксацію, фотофіксацію, робити тих людей, хто прийде і буде відвідати храми під час богослужіння в пасхальну ніч. Подальшому, якщо буде людина, яка також була присутня там під час богослужіння біля храму, вона буде інфікована, зафіксована, що вона інфікована, то потім всі люди, які там були, будуть виявлені і направлені на обсервацію. Магазини будуть завтра працювати, і аптеки, і ЗАЕС будуть завтра працювати. Не треба робити ні цього ажіотаж. У Нацполіції на те, що у кількох регіонах місцеві комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій ухвалили рішення про тимчасову заборону громадянами виходить з дому, кажуть, що рішення комісії носить виключно рекомендаційний характер. На Сумщині у Великодну ніч пасхальні богослужіння відбудуться у 312 церквах. Забезпечувати публічну безпеку та порядок буде 556 працівників поліції. Що стосується обласного центру, тут встановлені пасхальні богослужіння у 32 храмах. І за порядком та дотриманням карантинних обмежень слідкуватимуть 86 працівників. З метою оперативного реагування на повідомлення про виявлення вибухонебезпечних чи підозрілих предметів чергуватимуть спеціалізовані вибухотехнічні групи.
Працівники поліції проводитимуть роз'яснювальну та профілактичну роботу серед вірян стосовно дотримання ними умов карантину. В тому ж разі, якщо громадяни все ж таки зважаться на порушення встановлених карантинних обмежень, правоохоронці будуть вживати більш рішучих заходів, як то наголосив голова Національної поліції України Ігор Клименко. Правила не перебувати більше 10 осіб в приміщеннях, щоб не було скупчення великого, маски, також відстань друг від друга. Ігор Стрільцов, новини на Суспільному, Сумщина. У рішенні Лебединської та Глухівської комісії з техногенно-екологічної безпеки прописали, що це не обмеження, а рекомендації. Нагадаю, в Україні збільшили штрафи за порушення вимог карантину, передусім заборонено перебувати у громадських місцях без масок на обличчі. Громадські місця – це будь-які споруди, будівлі або їхні частини, куди може зайти або може перебувати людина певний час. Також до громадських місць віднесені сквери, парки, стаціонарно облаштовані зупинки транспорту. Штраф за появу там без маски – від 17 тисяч гривень до 30 тисяч гривень. Разом із тим, заборонити вільне пересування людям без запровадження надзвичайного стану за законом в Україні не можуть.